Рамштайн-3. Минулого тижня пройшла непересічна подія. 50 країн-учасниць, чимало заяв, деякі з яких на перший погляд не зовсім зрозумілі, а подекуди і суперечливі. Однак в підсумку маємо стриманий оптимізм. З вами програма «Під прицілом». Сьогодні підіб'ємо підсумки 3-го Рамштайну. Почнемо з очевидного позитиву. За підсумками Рамштайну-3 офіційні особи ряду провідних країн оголосили конкретні пункти допомоги Україні. Маємо і $1 мільярд від Штатів, і прибуття німецьких САУ, і посилення берегової оборони за рахунок британської та тієї ж американської допомоги. То що, цього вже достатньо для перелому на фронті, і це очевидна перемога? Чи навпаки, цього замало? Допомога має бути більшою і йти швидше. Тому це тотальна зрада. Відповіді на ці питання навряд чи хтось знає краще за міністра оборони України. І нам вдалося з ним поспілкуватись. Я розумію, що для кожного громадянина України будь-яка зустріч, в тому числі на такому рівні, піднімає планку очікувань. І ми всі думаємо, от зараз, от сьогодні або вже завтра якась надзвичайна чарівна паличка буде привезена, неї махнемо і все, і війна закінчиться, і ми всіх переможемо. На жаль, немає такої чарівної палички. А якщо чарівної палички немає, то залишається кропітка системна робота. Для початку знайти партнерів, які готові тобі допомогти. Потім разом з ними дослідити, що в них є і що з цього вони готові передати Україні. Переконати партнерів, що насправді вони можуть передати навіть більше, а далі вирішувати купу питань – політичних, логістичних, навчання наших воїнів і багато чого іншого. І саме Рамштайн став головною платформою для всієї цієї роботи. Уявіть собі, 50 країн надсилають різну зброю, яка з'являється у військах. З точки зору логістики, матеріально-технічного забезпечення і взагалі підготовки спеціалістів і екіпажів, які будуть користуватися цією зброєю, і фахівців, операторів, це просто якийсь хаос може настати. І тому на рівні Рамштайну ухвалюється рішення про координацію і визначення конкретних озброєнь, які будуть не дублювати або створювати проблему одній або українським збройним силам з точки зору їх забезпечення і обслуговування, а якраз будуть створюватися найкомфортніші умови для всіх сторін, в тому числі в першу чергу для Збройних сил України, для солдат, офіцерів, які будуть користуватися цим озброєнням. Системність роботи в рамках Рамштайну полягає не тільки у залученні якомога більшої кількості допомоги у вигляді озброєння. Кількісна перевага у техніці аж ніяк не дорівнює перемозі. Доведено росіянами. Тому Рамштайн – це не про вигрібання зі складів всього старого чи непотрібного, що нам дозволять забрати європейці чи американці. Акцент на сучасному озброєнні і максималізації його потенціалу за рахунок інших систем на полі бою. Ми використовуємо таке словосполучення, як «organic unit». Тобто, коли ми кажемо, що нам потрібна допомога, то це не просто якась один вид зброї, а він має бути зібраний для застосування максимально ефективно. Тобто, якщо це мова йде про 18, наприклад, гаубиць 155-го калібру, це означає, що це один дивізіон. Це означає, що до цього дивізіону йдуть відповідні технічні системи і автомобілі, які його забезпечують, а також до нього йдуть відповідно контрбатарейні радари, так звані анті-PQ, наприклад, американського виробництва, а також безпілотні літательні апарати, які забезпечують наведення, розвідку і коректування вогню. Можна з певненістю констатувати, робота в рамках Рамштайну набирає обертів. Від ознайомлення з можливостями і формування планів допомоги переходимо до конкретних цифр з нею. Ще одним вагомим показником ефективності Рамштайну є постійне збільшення його учасників – від 42 на першому до 50 на третьому. Можемо твердо і сміливо говорити, антипутінська, антиросійська коаліція кінцево кристалізувалася і оформлена юридично. Саме на цьому саміті вже були прийняті конкретні рішення щодо постачання цілої низки номенклатури, необхідної для перемоги України у цій війні, починаючи від знаменитих ракет «Гарпун», закінчуючи цілим переліком артилерійських
установок. Найвагомішим пакетом допомоги, про який публічно оголосили після третього Рамштайну, став американський. Загальна його сума – $1 мільярд і ще 225 мільйонів на гуманітарні потреби. До нього входить 18 155-мм гаубиць, тягачі та 36 тисяч снарядів до них, додаткові снаряди до РСЗВ «Хаймарс», 2 системи берегової оборони із ракетами «Гарпун». Це безпрецедентні речі. Якщо порівняти з 21 роком, минулим роком, там 300-500 мільйонів було, якщо не помиляюсь, весь об'єм допомоги. А тут, уявіть, за цей рік вже 5 мільярдів є. І буде ще. Це тільки Сполучені Штати. Якщо порахувати по кожній країні, там Канада, наприклад, приймала рішення 500 мільйонів, потім знову 500 мільйонів. Є країни, які, наприклад, готові заплатити грошима за зброю для України, тому що в них немає цього на складах. Плюс не забувайте, треба навчити наших хлопців, тобто профінансувати інструкторів, які підготують наших хлопців. А це там 2-3 тижні підготовки, їх проживання на полігоні, утримання, таке решта. Та навіть враховуючи все сказане, справедливо зазначити, дивізіон гаубиць – це непогано, однак на якійсь конкретній ділянці фронту. А цих ділянок в нас дуже багато. Та й відверто хотілося б мати і щось потужніше за гаубиці. Десь є і критика у цьому напрямку, яка каже, що, скажімо, ті довгоочікувані артилерійські системи залпового огню, як М142 «Хімарс», М270, на початку задекларовані всього-навсього 4 одиниці, що їх насправді є недостатньо. Рамштайн та й взагалі робота із залучення іноземної допомоги складна і потребує часу. І як вже бачимо, її результати йдуть за наростанням. Від стінгерів та джевелінів ми переходимо до хаймарсів та PZH-2000. Більш того, сенатори-республіканці в США сьогодні ініціювали законопроект про навчання українських пілотів на винищувачах F-15 та F-16. Розуміємо, що ініціація закону про підготовку пілотів – це не передача літаків, однак знову ж, потрібен час. Нам завжди чогось не вистачає, нам хочеться, щоб цього було більше, але повірте, на рівні наших комунікацій ми цю потребу доводимо до наших партнерів, вони оцінюють свою можливість, свою спроможність оперативно дати нам якісні речі. Не старі, які потім ми, умовно кажучи, отримали б 200 одиниць, а вони не стріляють. Ну який сенс в цій допомозі? Тому я дуже оптимістично і позитивно оцінюю, і Рамштайн-3 в тому числі. Я почув в черговий раз головні ключові слова. Ми кажемо вам одну річ. Ми не зупинимось в нашій підтримці Україні. Ми вам будемо допомагати до перемоги Україні в російсько-українській війні. Коли мова заходить про Рамштайн або взагалі про міжнародну допомогу, часто можна зустрітись з такими питаннями. А коли воно буде на фронті? Що воно нам дасть? І, звісно, класичне, чи можна цим влупити по Кримському мосту? Щодо останнього, нічого такого ми поки не отримали, однак, знову ж пам'ятаємо, потрібен час. Щодо інших питань, допомоги зайшло чимало. Зокрема, з гаубицями все виявилось цікавіше, ніж зазвичай звучить в інформаційному полі. Це не тільки 18 стволів 155-го калібру, це набагато більше. І плюс, не забувайте, будь ласка, що в цілому це близько 200 вже сьогодні в наявності 155-го калібру, який ми отримали буквально за останніх там 1,5 місяці. І це вже дуже потужно змінює картинку бою. Але ж не гаубицями єдиними. Останні новини з Чорного моря натякають на результати зустрічей у Рамштайні. Подивіться, що відбувається в Чорному морі. В Чорному морі панували росіяни, поки не стало питання, що, як кажуть наші польські друзі, треба піднімати тост за російський воєнний флот до дна. Починаючи з відомого всім, скажімо так, вшанування цього тосту, крейсер «Москва» пішов на дно. Після цього на дно пішов відомий буксир, який віз установку «Тор» на острів Зміїний, український острів Зміїний, який захоплений поки що тимчасово загарбниками. Потім щось сталося з вишками, які в народі називаються вишки Бойка. Чому вони мали таке значення? Тому що ці вишки Бойка, мало того, щоб вони крали наш газ, мало того, що вони взагалі, в принципі, вкрадені в Україну в 2014 році під час окупації Криму, росіяни на них розміщували свої станції РЕП. Росіяни їх використовували як захист для своїх кораблів, ховаючись за ними, щоб наш чарівний Нептун не міг дістати їх своїми системами наведення. От так сталося, що сьогодні хтось там невдало палив на тих вишках, і сьогодні вони вже не використовуються для тої мети, яку росіяни задумали їх використовувати. За підсумками третього Рамштайну Україна отримала пакети допомоги не тільки від США. Є заяви британців про додаткові протикорабельні ракети, Канади та Польщі про артилерію.
Та нашу спільноту складно вразити новинами про допомогу від цих країн. Інша справа – Німеччина, якій чимало діставалось від українських користувачів соцмереж. І відверто, переважно це було справедливо. Більш того, мова не тільки про обіцянки та плани. Німецькі САУ PZH 2000 вже в Україні, а вчора навіть з'являлися чутки про їхню потужну роботу на фронті. Ми критично з вами ставились дуже довго, включаючи мене. А щодо, скажімо, зволікання в підтримці збору уряду Німеччини, це сталося. Це теж тектонічний сув. А це значить, що завтра будуть гепарди і інші варіанти допомоги, і це дуже принципова історія. Я можу сказати, що посилиться наша спроможність нашого флоту в захисті наших інтересів і на Чорному морі протикорабельних систем, які вже є, і будуть ще додаткові посилення. Буде більше систем МЛРС і відповідно до них ракет з відповідною точністю ураження і дальністю дії. Як бачимо, допомоги стає більше, і перспективи в цьому напрямі очевидні. Ленд-ліз хоч повільно, хоч десь там, чи за океаном, чи вже в океані, але він йде. Головний позитив в тому, що пролунав сигнал, що це ще не ленд-ліз. Це все ще йде підготовча робота, що це йдуть такі одиночні поставки, такі перевірочні більше, а от ленд-ліз буде вчасно, як кажуть, але таке враження, що він буде лише восени. Але і у відверту ейфорію впадати не на часі. Залишається чимало пунктів, які ми хотіли потримати від партнерів. Однак у відповідь чуємо якісь доволі дивні речі про політичні доцільності, ескалації і так далі. Це танки і літаки. Сучасні мається на увазі. Оце питання, які ми продовжуємо обговорювати з партнером, переконувати, що нам це теж необхідно. А там поки що політичне рішення про надання сучасних танків, сучасних літаків поки що не прийнято. І якщо з літаками ситуація дійсно непроста, це вже принципово новий рівень допомоги і дійсно суттєвий політичний крок, то з танками щось не складається. Можливо, німці бояться, що українцям вдасться те, що не вийшло в них, і ми на тих танках заїдемо в Москву. Бо інакше пояснити, чому артилерію передати то нормально, а танки ні, в мене не виходить. Чому, наприклад, поставляти САУ німецькі в Україну можна, а танки не можна? Ну, і в чому тут політична доцільність, пояснити мені важко. Я просто сподіваюся, що як у німців буває, вони спочатку довго готуються, формують цю систему, але потім і воно працює як годинник. І при цьому німці нам обіцяють постачання сучасних систем ППО Айріс-Т. І не варто недооцінювати такі заяви. На кшталт мова йде про листопад, нехай спочатку побудують, і це ж не Петріоти. По-перше, Айріси також цілком потужні, точно краще, ніж все, що в нас є наразі. По-друге, черги з пропозиціями стосовно Петріотів та насамсів я щось не бачу. І по-третє, останні новини доводять, німці здатні не тільки говорити та обіцяти. Також не слід забувати, подібні етапи взаємодії, коли доводилось переконувати та шукати різні шляхи для отримання бажаного, ми проходили не тільки з Німеччиною. В листопаді минулого року мені казали під час мого візиту в Сполучені Штати, що отримання нами стінгерів є неможливим. На моє питання, а чому мені сказали, це неможливо згідно з законом? Я кажу, так змініть закон. Відповідь я знову почув, ні, це неможливо. Зараз, ви знаєте, ми отримали близько 1000 стінгерів. Тобто це означає, що неможливе є можливим. Тому я вірю в те, що все неможливе буде можливим, в тому числі наша точна перемога над Російською Федерацією. Тож що маємо у підсумку? Допомога йде. Є очевидні успіхи на цьому напрямку, і в майбутньому її ставатиме більше. А Рамштайн-3 – яскраве тому підтвердження. Разом з тим, якщо мене запитають, чи цього достатньо, відповідь буде «ні». І так відповість переважна більшість українців. Річ не в якійсь жадібності і навіть не в завищених очікуваннях, які для українців в інформаційному просторі створювали раніше. Річ у тім, що будь-яка затримка поставок, будь-який сумнів партнерів, кожна історія про політичну доцільність коштує життя наших воїнів, яким доводиться компенсувати нестачу важкого озброєння своєю професійністю та відданістю країні.
Саме тому навіть суттєві успіхи третього Рамштайну, заяви про збільшення обсягів допомоги та майбутній ленд-ліз – це не приводи розслаблятись. Кожен з нас має робити більше. Так і переможемо. Слава Україні!